Добрий день! Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую приєднатися до закритої групи Viber. Якщо ви замовник, запрошую у відкриту групу Telegram, де ви знайдете найкращих майстрів. До вашої уваги хочу розповісти про електричні плиткорізи Шиджинг, які почали постачатися для різу великого формату. Якщо Шиджинг до цього часу, як на мене, був одним із лідерів ось таких плиткорізів на 1,20 м з автоматикою, то зараз у нього дійшли, скажімо так, думки, руки до створення плиткорізу для великого формату. Якщо з ручкою, з різцем ручним я роздивлявся, детально розповідав про цей плиткоріз, ви можете знайти посилання знизу, то зараз прийшов електричний плиткоріз для різу великоформатної плитки. Шиджинг пішов зовсім інакшим шляхом. Тільки зовнішньо вони схожі на плиткорізи Рубі або на плиткорізи Біхай. Але якщо плиткорізи Рубі і Біхай, вони універсальні, вони виконують і прямий різ, вони виконують різ під кутом 45, то Шиджинг пішов по шляху окремих виробів. Різ для прямий і різ під кутом 45. Для чого це зробилося? Якщо ви ріжете прямий різ, у вас має кут атаки або напрям різу повністю співпадати з плиткою, повністю бути паралельною плиткою. А якщо ви ріжете під кутом 45, то бажано, щоб кут атаки був біля 3%, 3-4%, трошки нахилений в сторону різу. Звісно, для того, щоб не перекручувати, не міняти налаштування після прямого різу, а це нереально, ви зробили прямий різ, ви поклали на 45 і ріжете 45. Тому вони вирішили розділити. В цьому рішенні є і плюси, і мінуси. Чому, звісно, самий великий мінус – ціна. Звісно, це виходить, що це окрема ціна. Але є і мінус, є і плюси. Якщо вам не треба робити різ під 45 за допомогою ось такої паркетки, якщо у вас є слайдер, то ви запросто обходитесь різом під прямим різом. Я про нього досить детально зараз розповім. Також незвичні рішення не такі, як у всіх. Потужність у нього більше, ніж у конкурентів. Декларується 1650 Вт. Частота обертів 13 тисяч обертів. Що таке 13 тисяч обертів? На цих обертах насухо горять більшість дисків. Це тільки треба дуже якісні диски. Звісно, краще, коли ви подаєте воду, а тут передбачена подача води в зону різу, коли ви подаєте воду, це забезпечує не тільки охолодження, а й якість різу. І ресурс диска також збільшується. Вони, якщо у вас є можливість подачі води, вбивають дуже багатьох зайців. Тому, так як і у Рубі, є можливість подачі води в зону різу. Як ви подивитесь ближче, тут зовсім незвично для мене зроблено цей механізм. Тут є кожух, як на мене, досить хрупкий, але сподіваюся, якщо ви не будете його ламати, він не зламається. Але тут присутня резина, яка ущільнює від бруду, води і пилу. Як на мене, цей виріб, хотілося б, щоб він постачався окремо. У мене нема думок, скільки він витримує в режимі роботи, тому що він легко його порізати, я не знаю, дуже легко його пошкодити. Я сподіваюся, що ви будете обережно відноситись до техніки і його не пошкодите. Так, тут комплектується 130-м диском, 130-мм диском. Я його зняв, подивився, я не побачив, там сальники, там все закрите, немає доступу. Але якщо передбачена подача води за допомогою повноцінного насоса, то я впевнений, що виробник мав захистити підшипники і, звісно, двигун від потрапляння і редуктор, від потрапляння води в редуктор. Слідуюче, що мені подобається, дуже просте регулювання висоти.
Тут написано 22 мм глибина різа. Я поміряв, у мене вийшло 20 мм глибина різа, але це більш-менш правильна глибина. Тут є показник, як ви бачите, можна легко поміряти. Диск крутиться в напрямку, от в цьому напрямку, теоретично можна різати і прямо, і назад. Тому, в залежності, як буде себе вести плитка, ви можете різати в різні напрямки. Я не бачу тут особливих претензій, тому що диск, якщо теоретично, якщо диск крутиться в напрямку різу, якщо він заходить в плитку, то це дає менше сколів. Але він зарізається, він швидить. Тому треба не тільки штовхати і підтримувати. А якщо диск в обратну сторону ріжете і ви ріжете знизу плитку, то в принципі ви зможете забезпечити повільне просування і невідомо, який результат буде краще. Спереді і ззаді є місця, де ви можете побачити, а де ж буде відбуватися різ. Їх можна налаштувати. Крім того, якщо ви подивитесь, ось є регулювання кута нахилу, паралельності різу. Ви запросто можете дуже просте і дуже якісне налаштування. Ви зможете якісно налаштувати. Якщо ви перевернете цей плиткоріз, ви бачите, що тут така алюмінієва, щось середнє між алюмінієм і пластиком основа, алюмінієва, на якій знаходяться вогнуті ролики на підшипниках, які входять по цільнометалевим стрижням. Стрижні, ви бачите, різної довжини. Це зроблено, щоб не було ефекту, щоб при переході не було биття, щоб було таке повільне. Ставити треба правильно, щоб вони правильно зайшли. Який плюс цього плиткоріза? Ви бачите, що він зайшов і в його не зірвеш. Коли ви ріжете, його не підірве і можна розслабитися і не так його тримати, як треба тримати рубі, бо там його можна витягнути. Що я вам хочу сказати? Нормальний виріб, який заслуговує на увагу. Крім того, якщо у вас там можна підтягнути за допомогою, це контргаєчка, там шестигранничок, можна відпустивши цей болт, можна підтягнути, щоб не було люфта, або якщо тяжко ходить, також можна відрегулювати. Дуже незвичне рішення. Вони ту саму кутову шліфмашину з тими самими параметрами поставили на іншу площадку. І вийшло, що він може знімати фасочку або різати під кутом 45. Правильно казати, знімати фасочку. Так само встановлюється. Так само він, бачите, нікуди він не дівається, немає ніякого люфта. Ви поставили, приєднали, закріпили струбцинами або присосками, краще струбцинами, тому що, звісно, воно ж, бачите, воно піднімається, якщо є навантаження. І вирізати. Тут єдиний мінус, що у вас зовсім не видно, а де ж стоїть диск, що ж він там ріже. Для того, тут перше, треба дуже якісно налаштувати і там позаглядати під низ, щоб його налаштувати. Немає ніякої, а наші пліточники люблять, коли видно, а як же вони, скільки там міліметр чи 2 міліметри вони знімають фасочку. Звісно, можна і з подачею води традиційно, як і тут, можна і з пилососом. Ось тут така пробочка. Ви можете під'єднати пилосос і відсмоктувати пилососом. Звісно, тут також вони залишили регулювання. В таких випадках тут можна без нього. Саме головне є налаштування кута атаки. Тут же пам'ятаєте, що тут кут атаки має бути приблизно біля 3% в сторону різу. Ось таке рішення, яке має місце на існування. Є кабель, є диференційний захист, тому що воно працює з водою, але, як завжди, воно не призначено для наших мереж, для наших розеток. Тому треба або перехіднички купляти, або з дозволу постачальника знімати і ставити нормальну вилку. Бо ті перехіднички, вони, в принципі, як на мене, довго не прослужать. Але ви залишитесь без диференційного захисту.
З'єднання. Хотів ще тут чуть-чуть розповісти про з'єднання. З'єднання забезпечується за допомогою ось таких двох сухарів. З одної сторони один вставляється, з іншого другий. Вони затягуються за допомогою 4 болтів і забезпечують нормальне з'єднання. Погано, що тут немає штирів, як в деяких виробників, але зато їх 2. Я впевнений, що вони забезпечать вам нормальне з'єднання. В комплекті йдуть до кожної шини йдуть 2 присоски. 2 ось такі присоски китайського виробництва, якість відповідно китайська. Вона дуже гарно тримає рівну, гладку і чуть-чуть шероховату поверхню. Якщо поверхня більш складна, вона не тримає. Але зазвичай для великого формату, в основному гладкі і легко шероховаті поверхні. Тому я впевнений, що вона вам сподобається. Вона тут не люфтить, вставляється тільки з одного боку, з торця і фіксується шестигранником. Дуже просте і надійне рішення. Коли ви купляєте ось такі 2 прилади електричні, вам в подарунок дається ось такий кейс, який можна тут і зберігати. Тут же є і шланг подачі води в зону різу, до речі, з клапаном. Тут же є і набір ключів по одному диску в комплекті. І все. Більше нічого такого немає, щоб мене цікавило. В принципі, розповів все, що я хотів розповісти. Саме головне, якщо ви не тримаєте зброї, то будь ласка, допомагайте ЗСУ. Нам треба вигнати цю російську нечисть з нашої країни. Слава Україні!